Секретар дільниці села Мосівка Драбівського району Лідія Потравка чекає в черзі, щоб здати запаковані протоколи та бюлетені. Вибори в нас пройшли чудово, без порушень, все добре, підрахували голоси, привезли протоколи тільки що, рахували довгенько, привезли тільки що. На нашій дільниці 398 виборців, 275 проголосували. Процедура звірки документації триває 5-10 хвилин, розповідає член дільничної комісії 195 округу Віктор Мисник. Перевіряємо документацію, починаючи від талонів, протоколи. Ні, це предмети. І по кожному із кандидатів запечатані списки. Зі слів заступниці голови окружної виборчої комісії номер 195 Любові Здоровенко, упродовж 2 годин члени ОВК закінчать опрацьовувати протоколи. Залишилося необробленим десь близько 30 дільниць. У нас зараз на даний момент, хвилин 20 тому назад, мені сказали, що вже було опрацьовано 112 дільниць. Зараз у нас темпи трошечки ускорилися, і люди більш втомлені, і ми. Спостерігач Владислав Булатецький фіксує технічні порушення на окрузі. Дані вводить до електронного реєстру. На деяких виборчих дільницях кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, були помилковими. Математичні обрахунки були звірені і відправлені на доопрацювання. Чекаємо відповіді від них, і ці внесені зміни будуть показані в цьому документі. За інформацією координатора громадянської мережі «Опора» Захара Колісніченка, грубих порушень на окрузі не зафіксовано. Десь незалежно запакували, десь неналежно оформили виборчу документацію. Відповідно, мусять і затримують процес, і мусять його переробляти. Якщо там на тих документах стоять печатки нормальні, а десь там змазалось, я не вважаю, що це вже таке порушення. Тим більше, що печатки видали такі, що ними дуже тяжко працювати. Вони маленькі, з них держати не дуже зручно. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини